психології є назва цьому явищу, яка називається установка або навіювання, негативна установка або навіювання. В чому полягає, яка суть цього? Тому що людині говорять якусь негативну інформацію, і людина в неї вірить. І не кожна людина, по-перше, повірить в цю інформацію, це є певні особливості, психологічні особливості людини. Наприклад, ви знаєте, що от таким вмінням володіють люди такої ромської національності. Да? Якщо ви бачите це, якщо ви знаєте, що ви є в зоні ризику, що з вами таке може статись, ну я раджу в першу чергу обходити ці місця, не потрапляти, не шукати собі по оголошеннях на стовбах, не дзвонити, не писати різним магам, не шукати в інтернеті і так далі. Тобто, якщо ви знаєте, що ви можете на це потрапити.